Він один з найстарших танцівників степу в Україні. Сергію Баркалову 72. І танцювальну кар'єру він почав, коли йому було майже 50. А до того він був директором горілчаного магазину. Але все змінилося, як тільки Сергій Іванович почав бити чечітку. Перше це було от флип. Там-там-пам-пам-пам-пам-пам. И поворот такой вот идет. Изменилось все. Изменилась жизнь. Изменилось отношение к жизни. Да. Потому что там, где я работал в торговле, это разные вещи. Были данные. Данные, то есть радость в музыке, отношения, чувства, ритма к танцам. Вот оно постепенно и привело к степу. Степ – вибагливий танець. Щоб почути усю красу ритму, потрібна спеціальна підлога. А тому, щоб показувати своє мистецтво, танцівник має невеликий танцпол. Встановити його можна будь-де. Цей номер виконується із кастаньєтами – іспанський інструмент, що підкреслює танцювальну емоційність. Його було нескладно опанувати, каже Сергій Баркалов. Та ж чечітка тільки руками. Степ – елегантний танець. Його відбиваєш у своєму особистому ритмі. А зовнішній вигляд танцівника – кравецьке мистецтво. І воно точно нікого не залишає байдужими. У гардеробі Сергія Баркалова біля 60 сценічних костюмів. Образ для танцівника дуже важливий. Але усі ці циліндри, метелики, елегантні піджаки Сергій Іванович навчився носити. Образ важливий, але головне – все-таки степ. Ну, займаюся я 5-6 раз, это точно. 5-6. В воскресенье стараюсь отдыхать. Спочатку він був степістом-самоуком. Далі на допомогу прийшов інтернет, де чоловік покроково освоював танцювальне мистецтво. Зараз Сергій Баркалов – викладач хореографії та степу дитячої школи мистецтв номер 5. Його вихованці – чемпіони України, лауреати міжнародних конкурсів. Та й сам Сергій Іванович продовжує виступати. Ось недавні відбори на чемпіонат світу. Я знаю, що у мене 120 дипломів. 52, 52 медалі, 50 кубків. Вот это я знаю, считаю. Поэтому я всего очень много, поэтому выступлений получается 120, может даже и больше. Сергій Баркалов почав танцювати, бо був під враженням від виступів легендарних степістів, братів Кірсанових. Та віртуозного американського танцівника Фреда Астера. Але до того Сергій Баркалов встиг стати кандидатом у майстри спорту з греблі і каное, займався лижними гонками. Фізична підготовка дозволяла йому мати успіх на танцполі. Ви просто виділилися із всіх, я к вам подошел, чисто зробити комплімент. Ви класно виглядите, на свій возраст ви просто супер, просто супер. Долго лет там? 200 лет прожить? 200 лет? 200. А сколько мне лет, скажи? 63. 72. Если я пропущу два занятия, и три бывает, тогда уже хочется просто заниматься. Одеть туфли. Одеваешь туфли, чувствуешь себя совсем другим человеком.
танець може допомогти у вирішенні особистих психологічних проблем, каже Сергій Баркалов. Танцювальна терапія звільнює і робить людину щасливою, дає почуття гармонії та рівноваги. І це нічого, що інколи на мене трохи бурчить дружина. Много кубка вдома. Витирати. Ти не витирай, я сам буду витирати. Да, протирати. Да. Сергій Іванович Баркалов – бронзовий призер чемпіонату Європи 2007 року. Учасник чемпіонату світу зі степу у Німеччині – місто Різа. Танцівник знову готується до відповідального виступу. Цього літа у Одесі – чемпіонат України зі степу. І у Сергія Івановича Баркалова майже готовий новий номер.